Доброго вечора. Сьогодні в науковому товаристві імені Шевченка доповідь Марини Палієнко, доктора історичних наук, професора. Доповідь під назвою «Архіви України у викликах війни і збереження пам'яті». Представляючи нашу доповідачку, хочу сказати, що Марина Палієнко – український історик, архівознавець, завідувачка кафедри архівознавства та спеціальних галузей історичної науки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також головна редакторка журналу «Архіви України». Авторка кількох монографічних досліджень і численних статей, присвячених проблемам історії та теорії архівознавства в Україні та світі, діяльності української еміграції з збереженням архівних, музейних та бібліотечних колекцій в Європі та Північній Америці. Досліджувала Україніку в архівних та бібліотечних зібраннях Австрії, Німеччини, Польщі, Росії, Франції, Чехії. Окремі її роботи присвячені цифровій трансформації у діяльності українських архівів та репрезентації їх документальних ресурсів в сучасному інформаційному просторі. У 2023-2024 роках, отримавши грант програми Фулбрайта, вона проводить наукові дослідження в Сполучених Штатах Америки, Нью-Йоркський університет на тему «Архіви під час війни і надзвичайних ситуацій. Проблеми збереження та використання культурної спадщини з досвіду США та України». Запрошую вас до слова. Дякую, шановні колеги, шановні пані і панове. Дуже дякую, що ви сьогодні долучилися тут до цієї зустрічі, яка відбувається в історичній будівлі Наукового товариства імені Шевченка в Нью-Йорку. Я надзвичайно вдячна НТШ за запрошення і можливість представити свої наукові дослідження, тему, яку я сьогодні розробляю, саме в цій залі, якраз на хвилі того, що наукове товариство відзначає 150-літню дату заснування, і саме товариство, яке вже впродовж багатьох десятиліть розвиває науку в Сполучених Штатах Америки, також має надзвичайно яскраві здобутки в різних галузях знань. І дякую також програмі Фулбрайта за те, що завдяки отриманню гранту я маю можливість продовжити свої дослідження нині в Нью-Йоркському університеті, досліджуючи архіви, комунікуючи з істориками, архівістами, і сподіваюсь, що це дасть важливі результати і наукові, і практичні для діяльності наших архівних установ, для розвитку наукових досліджень, а також університетських студій. В Нью-Йорку, в Нью-Йоркському університеті я маю таку честь представляти школу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, історичний факультет, кафедру архівознавства та спеціальних галузей історичної науки. І сьогодні, як вже зазначив пан Василь Махно, наша тема фокусується навколо архівів, їх значення в історії і особливостях збереження і роботи архівістів під час викликів, які провокують військові конфлікти і, зокрема, страшна сьогоднішня ситуація, пов'язана з війною Росії проти України. Зараз на екрані також я хотіла би привітати двома словами аудиторію, яка є онлайн, і я сподіваюся, що це теж дасть можливість розширити аудиторію і нашу дискусію. Я пропоную зупинитися на важливих питаннях не лише значення або збереженості архівних зібрань під час війни, але трошки зробити екскурс, невеликий екскурс ретроспективний в історію архівів, українських архівів, особливо 20-го століття, і зупинитися на питаннях про роль архівів в історії нашої країни, формування державотворчих процесів, націотворчих процесів.
Яку роль відіграли архіви саме у вирі подій національного державотворення і якою, ну, дуже коротко, звичайно, мені вдасться висвітлити пунктирно, була доля архівних зібрань під час Другої світової війни. Але особливий акцент в нашій зустрічі я, звичайно, хотіла би зробити на сьогоднішньому стані наших архівів, роботі архівістів, тих викликах, з якими вони стикаються, і яким чином сьогодні спільними зусиллями українських архівістів і тих демократичних країн, відкритих країн, які нас підтримують і допомагають нам виборювати наше життя і нашу державність, ми можемо зберегти українську культурну спадщину. Отже, звертаючись до образу архівів, я хотіла би зазначити, що це не лише колекції, які репрезентують історію держави, історію країни, але це така дуже важлива інтегральна сукупна спадщина, яка представляє історію і зберігає історію не лише інституційну, так, не лише державну, але і історію родів, народів і історію кожного з нас. І архіви України є, безумовно, в зв'язку з цим такою невід'ємною частиною не лише національної, але й світової культурної спадщини. Вони зберігають справді дуже цінний пласт документів, ну, так приблизно, якщо сказати, з 12 століття і до сьогодення. Але разом з тим зазначу, що в національному такому сенсі, як інституції, пов'язані з процесами державотворення, вони виникли саме в 20 столітті, і пов'язано все це було саме з процесами після Першої світової війни, з процесами державотворення. І тому творення наших архівів, воно безумовно відображає в цих документах і в їх долі навіть, так, відображає історію країни, історію України і історію як і першої частково, так і другої, особливо світових війн. Безумовно, в українських архівах зберігаються документи попередніх епох, ще літописна традиція певна, хоча теж вона була значною мірою, ці документи були переміщені і вивезені, на жаль. Але це і доба казацької держави, це і церковні архіви, це і казацько-старшинські архіви, магнатські архіви. Тобто величезна така панорама, величезна така сукупна спадщина унікальна представлена. Але ж все-таки основні процеси відбувалися створення цих колекцій, і сама ідея створення Національного архіву, вона припадає на добу Української революції 1917-21 років. І в цьому плані треба зазначити, що тоді діячі намагалися створити Національний архів, в якому планувалося сконцентрувати всі основні документи з історії держави. Ну, зрозуміло, такі репрезентативне сховище і сукупні такі фонди з історії України. Тут зараз на екрані ви бачите якраз ці такі основні документи, це такі універсали Центральної Ради, акт злуки з УНР і УНР. Інші документи зберігаються, безумовно, надзвичайно важливі, але тут треба зазначити, що, на жаль, цю ідею не вдалося послідовно і остаточно реалізувати в цей період, оскільки була, ну, значна така, ну, теж воєнні події всі відбувалися, і ми знаємо, що, на жаль, приходять в 20-х роках до влади більшовики, і змінюється ситуація, і в тому числі це має безпосереднє відображення в долі наших архівних зібрань. І від цього часу намагання Росії продовжились з особливою силою цього центрів цього тоталітарного режиму і стерти нашу пам'ять і привласнити культурну спадщину. Так, це спостерігалося, на жаль, і відбувалося впродовж багатьох століть.
коли не тільки інкорпоруючи землі і території, але вивозячи окремі колекції, і музейні, і мистецькі колекції, і архівні документи, це йдеться і про українську козацьку державу і традицію, і особливо це проявилося в 20 столітті. Отже, в цей період продовжується таке творення, я би сказала, імперського архіву, імперського наративу. І після поразки визвольних змагань, встановлення іншого режиму на більшості території українських, архіви підпорядковуються, створюється така централізована система, і вони, зрештою, підпорядковуються загальному центру, який знаходиться в імперській тодішній столиці Радянського Союзу. І, на жаль, багато діячів зазнають репресії, і архіви самі також вилучаються з такого загального обігу, вони передаються на так зване секретне зберігання. Тобто я сказала би, що навіть разом з репресованими діячами ми маємо таке явище, як репресовані архіви. Репресовані архіви, оскільки вже в 1938 році вся система підпорядковується НКВС, цьому сумнозвісно каральному органу. І не без того, що відбувається певне упорядкування документів, якимось чином вони ще залишаються в цих сховищах, але зовсім інша філософія діяльності починається і самих архівів, і їх існування. Але разом з тим, це пов'язано також з моїми дослідженнями, багатолітніми, звичайно, з моїми науковими інтересами, це те, що ця ідея національних архівів, вона не зникла. Тобто тут ми можемо простежити тяглість традицій, тому що українські діячі, виїжджаючи в еміграцію ще на початку 1920-х років, вони перевозять численні колекції, перевозять і державні архіви, такі, наприклад, як архів директорії УНР, архіви з УНР також опиняються поза межами України. І ми можемо тут побачити, що з початку 1920-х років розбудовується така ціла інституційна мережа українських, не суто архівних, вони були разом з тими такими комбінованими, архівних, музейних, бібліотечних інституцій в різних країнах світу. І там фокусуються архіви саме нашого державотворення. Саме нашого державотворення, і тут йдеться про Польщу, куди найбільше вийшла еміграція директорії УНР, де створюється і військово-історичний архів армії УНР, і навіть видається указ, підписаний тоді Симоном Петлюрою, про заснування музею визволення України. Музей архів визволення України – це такий, скажімо, за цим навіть законодавчим актом, такий як прообраз національного архіву, який вони вважали, що необхідно створити і зібрати ці документи, зберегти, поки в такому поза межами більшовицької України, з тим, що потім можна буде повернути ці документи. Це документи дипломатичних місій, і різних військових, і армії, і документи уряду з УНР також окремо зберігаються. Я не буду на цьому докладно зупинятися, тому що тут я маю тільки можливість таку загальну канву окреслити. Зазначу тільки, що найбільше такі документаційні центри постали в Польщі, в Чехословаччині, в Австрії, в Франції, хоча окремі сегменти, безумовно, були і в інших, переважно тоді європейських країнах. І справді, якщо згадувати діяльність різних людей, різних представників, різних громадських інституцій, і політичних, і громадських таких, і культурних, мистецьких, це справді був такий величезний сплеск. Мабуть, одним з найпомітніших це були такі різні інституції, які увійшли в історію під сукупною назвою «Празький архів» або «Празькі архіви» з центром в Празі.
І ну, найбільш знаний там є музей визвольної боротьби України в Празі, але не тільки він, не тільки він. І тут я вам пропоную звернути увагу на цей невеликий слайд. Звичайно, в одному слайді не можна сфокусувати всю історію, квінтесенцію діяльності цих інституцій, так, цих громадських організацій. Але справді тут ми бачимо портрети двох діячів, які, мабуть, значною мірою долучилися до творення і збереження цих зібрань. Це дуже добре відомий загалу професор Дмитро Антонович, який був професором і Карлового університету, і Українського вільного університету в Празі, дуже відомим мистецтвознавцем, але разом з тим політичним діячем. Впродовж 20 років він був директором Музею визвольної боротьби України в Празі. Але і цей, ну, з назвою музей, але основа це була саме документальна колекція. Там було зібрано на початок Другої світової війни понад 1 мільйон різних документів, різних одиниць. Уявляєте, такий величезний масив. А інший портрет, ви бачите, військового такого, його сьогодні вже добре, що більше знають в Україні, але він був маловідомим загалу. Це Михайло Обідний. Він справді дуже яскраво долучився до збирання документів як армії, так і з історії війни, особливо Першої світової, з історії визвольних змагань, і з тим, щоб їх можна було вивезти, передислокувати в Польщу, а згодом навіть з Польщі частину на збереження до Праги. І тут дуже така одна з його, він був разом з тим ще поетом, він був не тільки і музейним діячем, і поетом, він писав вірші. Тому дуже багато в таких зверненнях своїх до певних таких політичних діячів він закликав до збереження цієї спадщини, і ми можемо подивитися один з його висловів, можу навести, що який дуже суголосний нашому сучасному моменту в плані збереження пам'яті про сьогодення, збереження пам'яті про сучасну війну. Що кожна година переживаємо нами часу є сторінка історії. Кожен день книга, всякий папір про визвольну боротьбу української нації від універсалу до звичайного листування має історичну вартість. Тому все, що зв'язано з нашою історією, мусить бути зібрано, упорядковано і, ну, збережено, він писав, схоронено. І справді це дуже була така плідна діяльність, яка, на жаль, була перервана потім подіями Другої світової війни, але далі вона відродилася вже, і ми це теж добре знаємо, вона відродилася в період після Другої світової війни. Вже в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. І якщо так пунктирно знов-таки згадати, нагадати шановній аудиторії події Другої світової війни, які стосувалися долі зібрань і архівних, і музейних, і мистецьких в цілому, скажу, що, на жаль, що під час Другої світової війни всі українські архівні зібрання, особливо як в Україні, яка теж потрапила, в радянській Україні під окупацію, або західноукраїнські терени, де теж була окупована зона генерал-губернаторства, також це стосувалося і різних міст європейських, де зберігалися архіви. І це була загальна така політика, оскільки Третій Райх, він свідомо розбудував таку цілу ідеологічну мережу, цілу таку мережу пошуку культурних цінностей, мабуть, ті карколомні події з переміщенням культурних цінностей, які відбулися під час Другої світової війни, вони не знали таких масштабів до цього часу. Хоча заглиблюючись, можна сказати, що кожна війна несе певні втрати не лише через військові дії, але через планомірну подію, політику захоплення дуже цінних, ну, культурних цінностей, та, і музейних колекцій, і документів. І це спостерігається як трофеї, та, таке поняття трофеї війни. Але Друга світова війна, вона в цьому плані не мала ніяких таких аналогів.
І було кілька нацистських спецслужб, які займалися саме вивченням і вилученням, переміщенням документів. Іноді вони були, виступали як такі певні конкуруючі служби, але першість таку мала серед них оперативний штаб Рейхсляйтера Розенберга, Айзенштаб Рейхсляйтер Розенберг, який був створений спочатку в 1940 році ще під час окупації європейських країн, зокрема Парижа, Бельгії, і вони там планомірно вивчали, намагалися вилучити найцінніше зібрання, і це стосувалося, наприклад, дуже постраждали під час от саме початку їх діяльності архіви Франції, тому що вони захопили урядові архіви і Міністерства закордонних справ і внутрішніх справ, дуже цінні колекції різних, ну, фінансових, скажімо, представників, меценатів, банків вони захоплювали. Вони дуже-дуже цікавилися і фінансовими документами, і політичними, і намагалися розробити ці, ну, намагалися, вони розробили цілу програму, і це теж сьогодні вже і досліджено, і продовжують досліджуватися істориками різних країн використання цих документів в ідеологічних цілях. Тут, наприклад, на цьому слайді я хотіла сказати от кілька слів буквально про такі основні, скажімо, праці можна виділити, які досліджували цей період Другої світової війни, в тому числі і переміщення культурних цінностей. Я думаю, що, може, ви вже знайомі з деякими з них, або раджу звернутися теж до справді численних публікацій Патріції Кеннеді Грімстед і її монографії, яка вийшла вже давно в Кембриджі, але вона і до цього часу актуальна, тому що це дослідниця, яка, мабуть, найширше вивчала переміщення, особливо архівів під час Другої світової війни, і потім нацистську так само, як і радянську політику. The Trophies of War and Empire, The Archival Heritage of Ukraine, World War II and International Politics of Restitution. Свого часу я також займалася історією цих зібрань, досліджувала не лише їх, скажімо, наповнення і функціонування, але й переміщення під час війни як німецькою стороною Третім Райхом, так особливо їх переміщення і опрацювання, потім вивезення до радянських спецсховищ. І навіть і в нашій українській літературі, і в західній літературі це знайшло таке формулювання, як «twice looted archives». «Twice looted archives», оскільки вони справді були двічі пограбовані. З одного боку, це спецслужбами Третього Райху, а потім, коли відбувалося вже і пошук, і перевезення, переміщення, далеко не всі ці документи поверталися додому, далеко не всі документи поверталися додому, до тих країн, звідки вони були вивезені. Зараз теж в Україні Наталя Кашеварова, проводиться наша теж дослідниця, зараз вона буде захищати докторську дисертацію, вона багато років присвятила вивченню діяльності і документів оперативного штабу Розенберга, дуже цінні якраз їх політики, дуже цінні документи. Сергій Кот, який, на жаль, вже пішов в життя, я теж думаю, що багато знають не тільки в Україні, але і в українській діаспорі цього дослідника, оскільки він дуже суттєво долучився до вивчення культурних цінностей, і його монографія от про повернення і реституцію є надзвичайно таким внеском, він не тільки таким науковим, да, науковою картиною, він багато долучався до роботи цих комісій, де обговорювалися ці питання, сучасних комісій двосторонніх, українсько-німецької, українсько-польської. На жаль, комісія, яка ніколи не функціонувала, якби, з якимись результатами, це українсько-російські питання реституції, мабуть, які є найбільш болючими і найбільш гострими. Тут буквально один кадр, я його теж вирішила продемонструвати зараз вам, оскільки він знов-таки показує оці вибухи і жахи війни. Це корпус мого рідного університету, університету Тараса Шевченка.
І ви бачите його сучасний вигляд і вигляд його після бомбардувань, після вибухів в 1943 році Другої світової війни. І, на жаль, він був значно пошкоджений. Але чому я показую університетський корпус? Тому що тут дуже важлива обставина, що саме в цьому корпусі, от тут на горі, от якраз тут обведено таким прямокутником, в цій частині нашого корпусу традиційно впродовж багатьох десятиліть зберігався, був створений тоді і зберігався наш основний історичний архів. Це архів, Київський архів давніх актів. От він тут зберігався від свого заснування у 1852 році до подій Другої світової війни. Він не був евакуйований, тому що ця політика евакуації тоді теж вона не відповідала саме вивезенню в першу чергу цінностей, а таких більше політичних документів. І він залишився в окупованому Києві. І потім нацисти, коли вони відступали з Києва восени 1943 року, вони вивезли актові книги, вони вивезли дуже цінні історичні зібрання, тобто вони їх вивезли з собою. І це було близько 5000 актових книг саме з цього архіву, це колекції пергаментних грамот, які знаходились в Києво-Печерській лаврі, ну інші ще архіви, які зазнали переміщень. Але скажу, що частково повернуті були ці актові книги, але все рівно це далеко не всі ті книги, які знаходилися на зберіганні в цьому архіві. Це сучасний наш історичний архів в місті Києві. Ну і якщо буквально теж дуже стисло зупинитися на долі архівів переміщення на завершальному етапі війни, то тут от якраз почалась історія Twice Looted Archives, коли, звичайно, діяли різні групи, різні зони окупації були. І, безумовно, треба було знайти і віднайти і повернути власникам ці колекції, які були переміщені нацистами. І ми знаємо легендарних The Monument Men, да, які працювали над поверненням культурних цінностей, теж вони були навчені, вони знали, ну, особливо вони займалися мистецькими цінностями, музейними артефактами, але не лише. Радянські групи також були створені для повернення, і в них була важлива місія повернути переміщені цінності, які були вивезені нацистами в 1943-45 рік. Але, на жаль, в них стояло ще одне завдання. Да? Вони мали захопити ще трофеї війни. І серед тих трофеїв одне з основних завдань – це було захоплення документів так званої української буржуазно-націоналістичної еміграції, яку вони окреслювали так. Ну і російські ці зібрання також, які були, російські еміграційні зібрання, які були в європейських країнах. І справді вони їх знаходили, є ці документи, я з ними також працювала, ви знаєте, це такі... Ну, справді, дуже цінні документи. Це цілі детективні історії, яким чином можна відстежити шляхи. Патріція Грімстед дуже докладно теж вивчала ці питання. Я свого часу теж досліджувала в зв'язку з цим наші колишні вже розсекречені фонди. І навіть вдалося мені працювати на початку 2000-х років, в 2005 році, з розсекреченими тоді архівами Російської Федерації, да, тому я там теж вдалося встановити сліди певних колекцій наших українських, які були атрибутувати, які були вивезені якраз в цей час. І скажу, що почалось повернення їх, але, на жаль, ну, зрозуміло, що ідеологічна канва цього була, ну, складна, зрозуміла нам сьогодні. І є ці всі, це все документально підтверджені факти, яким деколи велися переговори або де знаходилися, в яких місцях ті чи інші колекції. Ми знаємо про долю колекції НТШ, теж Галина Сварник дуже цікаві дослідження написала. І це теж одна з історій, от яким чином зазнала різних трансформацій, розпорошень ця колекція, це зібрання, цей архів. Ну і якщо коротко, щоб не затримувати, щоб ми дійшли до сучасності, то
Особливо в 45-му році, навесні, влітку 1945 року, нашою оперативною групою, в якій числі якої були професійні архівісти, там були, ну вони, це був і Пшеничний, Неклеса, Павлюк, тобто є такі прізвища відомих архівістів тогочасних, які були в Європі, вони були в Німеччині, були в Чехії, в Чехословаччині тодішній, в Польщі, і вони віднайшли дуже цінні ці документи або інші ще групи, не тільки пошукові з архівістів, але і такі як СМЕРШ, наприклад, це розвідка, яка теж просувалася разом з військами, які звільнювали території. Ті знайшли архів, наприклад, директорії УНР, архів директорії УНР, і от вони їх переправляли, доповідаючи, отримуючи певні, звичайно, інструкції. Тут ви теж на екрані бачите листування, телеграму начальника архівного управління СРСР Нікітінського до Гудзенка, який очолював архівну тоді службу в УРСР, про те, що з міста Опава, Чехословаччина, будуть прямувати 15 вагонів з документами, 15 вагонів з архівними документами. І от якраз цими вагонами, як і іншими, поверталися, да, значною мірою це важливо, що повернулися архіви, які були вилучені, зокрема, з Києва, з інших українських міст історичні, але і перевозилися архіви української еміграції, ці найбільші праські архіви. Але це були не тільки праські архіви, це були архіви, знахідки із Польщі, зібрання із Парижа, із Берліна, із інших різних так званих, ну, осередків центрів. І після того вони потрапили в відділи спеціального опрацювання, і на тлі цього були створені відділи, навіть зазвичай можете порівняти, відділ секретних фондів і відділ особливо секретних фондів. І цей відділ особливо секретних фондів, він опрацьовував документи, якраз пов'язані з політичною, ну, історією України. Це, зрештою, частини наших національних архівів. Вони після того були, це величезні масиви документів, які були опрацьовані в той час, вони були засекречені. Їх неможливо було, зрозуміло, використовувати в наукових цілях якихось. На жаль, існувала навіть така, просто хотіла би, щоб ми всі розуміли і усвідомлювали, наскільки жахливими є тоталітарні режими і наскільки ми сьогодні не можемо допустити, щоб демократія, ну, могла поступитися таким режимом. Тому що ці документи і персональні дані, от про які ми сьогодні дуже багато, особові справи, не лише інституційні, вони могли використовуватися в так званих оперативно-чекістських цілях. Це фраза така, яку ми колись дискутували. Я це фрази, такий штамп, який дуже, ну, часто ми використовували навіть вже в незалежній Україні, визначаючи це як оперативні, але насправді це звучало як оперативна чекістські цілі. Ну і ви можете здогадатися, що стояло за цим використанням. Але, на щастя, ці документи в своїй більшості, на відміну від музейних, скажімо, складових, це наших національних якихось інсигній, прапорів, там, знаєте, уніформ, які також потрапляли разом з цими колекціями, вони були перевезені частково в Україну, то, на жаль, там теж зустрічаються акти про знищення подібних пам'яток, які зберігали саме музейну частину колекції, оскільки, ну, вони належали українським націоналістам. І, на жаль, ми сьогодні бачимо, я вже зараз переходжу до основного такого фокусу теж нашого сьогодення, це те, що і ця тоталітарна країна, вона знов розв'язує жахливу криваву війну проти не лише України, проти, скажімо, демократичного світу. І цими методами, вже сучасними методами війни, які, мені здається, ще більш страшні, тому що ті бомбардування і ті новини, які ми читаємо кожного дня, і ці людські втрати, але, крім того, і втрати культурних цінностей, вони можуть через от саме ведення військових дій таких, вони можуть бути ще більш жахливими.
І зараз буквально, я, звичайно, не буду докладно характеризувати всі події, всі процеси, але я би хотіла дати шановній аудиторії загальну уяву про ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в сфері культурних цінностей, в сфері її збереження, ну і в сфері атак російської сторони на пам'ятки. Я буду фокусуватися на архівах, але зрозуміло, що тут навіть найбільше страждають сьогодні внаслідок бомбардувань. Це різні культурні об'єкти, це музеї, це бібліотеки, це ну, різні зібрання різного характеру, і які сьогодні завдяки моніторингу і нашого Міністерства культури і інформаційної політики, і міжнародних організацій, ЮНЕСКО, Smithsonian Institute, інших організацій, ми сьогодні маємо таку загальну картину, що відбувається в Україні в плані пошкоджень окремих, бо ми всі живемо сьогодні в інформаційному суспільстві. Серед таких найбільше загроз, які ми маємо, це ну, загрози інформаційній і національній безпеці, безумовно. Це руйнування внаслідок ракетного обстрілу, внаслідок будь-якого таких артилерійських снарядів вже в прифронтовій зоні. Руйнування будівель і, відповідно, з можливим знищенням і втратою зібрань. Це і, на жаль, захоплення на окупованих територіях, да, захоплення певних зібрань і вивезення архівних зібрань з таким потенційною небезпекою використання їх знов-таки в певних цілях ну, і антинаукових, і суто пропагандистських. Тут на цьому кадрі ви бачите зображення, це Чернігів, це будівля Чернігівського відділення Служби безпеки України, яка постраждала в перші дні буквально 25 лютого 2022 року внаслідок обстрілів і внаслідок пожежі. Тут було втрачено близько 12 тисяч архівних справ з документами колишнього КДБ, що стосувалися репресії радянського тоталітарного режиму. Ну, це така одна з найсуттєвіших втрат буквально в перші дні, коли була втрачена частина Національного архівного фонду. Так, ми маємо внаслідок знов-таки обстрілів пошкоджені будівлі архівні. І це стосується ну, таких зон, таких архівів, як архіви Харківської області, багатостраждальний архів Херсонської області на півдні України. Але тут зазначу, що тут все-таки позитивним те є, що це часткові були руйнування, на відміну від багатьох інших, наприклад, деяких музейних інституцій, бібліотек, які майже повністю, і театрів, які повністю були зруйновані внаслідок прицільного бомбардування. Вони зазнали пошкоджень, але самі зібрання не були втрачені. Якщо іншу небезпеку, говорити про іншу небезпеку, це вилучення і вивезення документів, то це і згадувати саме документи найбільшої ваги і значення в нашій країні, то це документи, які належать до складу Національного архівного фонду нашого. І були вилучені документи, ми втратили частину зібрання, сподіваюся, що з поверненням в майбутньому, Державного архіву Херсонської області. Місто Херсон потрапило в перші дні повномасштабного вторгнення під окупацію. І, на жаль, 6 місяців тривала ця окупація, коли спішно відходили під наступом Збройних сил України, спішно відходили російські війська, вони забрали з собою ще документи архіву. Було вивезено ну, понад 100 тисяч, понад 150 тисяч, під 200 тисяч одиниць зберігання, тобто ще там документів. Але все-таки, якщо ви бачите, як вони вивозили на цьому, ну це вже відома теж фотографія, вона вже була, публікувалася ця фотографія, як в такому вантажівці великій вивозять документи. Вивезли вони зібрання музею Херсонського. На сьогодні відомо, що вони їх вивезли, ну, швидше за все, ну, тобто і музейні зібрання простежуються, що вони на території Криму зараз знаходяться, тимчасово окупованого. І ми бачимо
полиці, порожні полиці архіву, які побачили архівісти, коли вони повернулися. Але, на щастя, це не всі документи, да, значна частина документів залишилася. І я скажу ще про процеси і про ті дії, які вживають архівісти. І скажу, що зараз наші і Державна архівна служба, яка скеровує процеси, пов'язані з архівами, їх збереженням і функціонуванням в країні сьогодні, вона діє набагато більш ефективніше, ніж це було в 2014 році. Я тут не згадала, що війна, ми пам'ятаємо, почалася якраз 10 років тому, в 2014 році. І тоді відбулася анексія Криму, була захоплена більша частина Донецької, Луганської областей. І, на жаль, ми втратили тоді документи, ті, які належать до Національного архівного фонду, в цих, ну, майже, скажімо, до 97-99%. Тому що частина працівників архівів виїхала звідти, і була відновлена діяльність цих архівних установ обласних вже в українські, ну, на українській території. Але, ну, зрозуміло, що вони не мають, вони потім в ці роки вже 10 років поповнювалися новими зібраннями, але це несерозмірно з тими зібраннями, які, на жаль, залишилися зараз на цих тимчасово окупованих територіях. Але ми маємо статистику, я не буду вам багато говорити цифр, але, звичайно, щоб не бути голословними, в нас є основна ця статистика, вона акумульована. Буквально на днях, в лютому місяці 23-го, був такий суцільний звіт очільника нашої Державної архівної служби Анатолія Хромова, і там представлена основна інформація з основними цифрами, діаграмами, з нею можна і... Це знов-таки підкреслює, наскільки відкриті і публічні є наша країна, є відкритою навіть під час війни. Проводяться ці зустрічі, відбувається, цей звіт відбувався в Укрінформі, були питання, тобто він транслювався, він є в запису, так само, як от зараз транслюється цей запис. І це дуже-дуже важливо, і це абсолютно інша держава і інша відкритість, інші принципи побудови нашої країни, на відміну від країни, з якої, яка здійснює агресію проти України. Отже, архівісти ведуть облік цих всіх одиниць, таких файлів, скажімо, якщо для американців, або одиниць зберігання, як ми їх називаємо. І от понад 7 тисяч фондів було перевірена в тих областях, які зазнали тимчасової окупації. Це і Харківська, Херсонська, Чернігівська, от основна, ми бачимо, Сумська, ну, вони є на екрані. І встановлено на сьогодні з документів, які належать до Національного архівного фонду, що викрадена 291 412 одиниць зберігання. Сьогодні встановлена ця цифра. Зрозуміло, що вона може змінюватися після того, як буде проведений ще інший аналіз. Це не включає страждали архіви окремих підприємств, трудові архіви, ну, невеличкі такі, звичайно, зібрання. Але загалом скажу, що дай Боже, щоб так воно відбувалося, тому що дуже непередбачувані всі події, і ми це розуміємо. І зараз про основні ініціативи і про основні, скажімо, такі вектори праці, такі, щоб вам було зрозуміло, що сьогодні являють українські архіви, на відміну від того, якими вони були до того. Про відкритість я вже сказала, хоча, звичайно, всі працюють в умовах воєнного стану і є певні обмеження. Але архіви і Державна архівна служба, вона спрямовує діяльність на підтримку і процесів самих діяльності державних архівів, і евакуації з прифронтових зон, тому що, знаєте, часто постають питання, чи були евакуйовані архіви, чи яким чином це відбувалося от від початку повномасштабного вторгнення. Тут зараз так теж можна дати пояснення, що уявіть собі кількість документів, що наша сукупна кількість цих це навіть файлів, да, одиниць зберігання, які представляють Національний архівний фонд України, це близько сьогодні 90 мільйонів одиниць зберігання.
це ще більше мільярда вже можна рахувати, якщо одинокі документи. То зрозуміло, що коли йдуть воєнні дії з різних сторін, то це дуже складно здійснити якесь переміщення, фактично неможливо. Дуже така була напружена ситуація під Києвом на початку, і це було дуже небезпечно тоді, ми пам'ятаємо, це лютий-березень, оскільки основні архіви, ми розуміємо, збереження, основні урядові інституції знаходяться в Києві, основні документи, хоча ми маємо національні архіви, державні архіви в Києві, в Харкові і у Львові. В Києві, Харкові і у Львові. Отже, основний фокус роботи зараз відбувається це збереження документів, але архіви проводять і комплектування, вони поповнюються новими надходженнями. Дуже важливий ще напрям, я буквально кілька слів би хотіла, я може з вами теж це обговорити, це важливість інформаційного, я називаю таким більш таким архівним терміном сучасним, інформаційне документування, або англійський proactive documentation, коли створюються самі архівісти, да, або громадянське суспільство, ініціює створення певних колекцій. І це дуже важливо зафіксувати сьогодні, зберегти пам'ять про ці події, і не тільки про військові дії, але і про життя громадянського суспільства, про ініціативи, отже, про все це. Але, мабуть, одним з найбільших знакових таких рис діяльності, характерних рис діяльності сьогодні архівів України – це є процеси цифровізації або оцифрування документів цифровізації. І це пов'язано як з тою програмою, яку веде наша архівна служба або підтримують більшість наших архівів, впроваджують, але і дуже важливою є міжнародна підтримка. Міжнародна підтримка, оскільки вона для нас важлива і в політичному відношенні на рівні всієї держави, оскільки зрозуміло, що воювати з таким величезним монстром російським Україні неможливо, це тільки тому наша величезна вдячність всім країнам, всім урядам, всім громадянам, які підтримують в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді, в різних країнах нас як країну і наші збройні сили, нашу дипломатію, але ми теж дуже вдячні, особливо вдячні і за підтримку і розуміння, що необхідно зберегти культурну спадщину. І ми бачимо різні ініціативи, це і ЮНЕСКО з програмами виступає, і Міжнародна рада архівів також має програми солідарності з Україною. Це є різні такі великі міжнародні організації, такі, наприклад, як ELF Foundation, the International Alliance for the Protection of Heritage in Conflict Areas. І ці всі ініціативи, з ними можна ознайомитися, кому докладніше з їх роботою. Вони акумулюють, ці фонди акумулюють гроші, але вони не лише передають фінансову якусь підтримку, але вони здійснюють моніторинг руйнувань, як вже зазначала, вони надають допомогу технічним обладнанням, тому що дуже важливі для зберігання сьогодні це і вогнетривкі сейфи, і стелажі, це і папір для реставрації, який надходить не тільки від міжнародних організацій, але ця допомога і від конкретно різних асоціацій і різних країн, таких як Німеччина, Польща, Сполучені Штати, Японія. Японія, наприклад, передала історичному архіву у Львові для давніх, дуже цінних документів унікальний папір. Унікальний такий папір для реставрації. Для реставрації це теж один з таких якби, прикладів. І дуже важливим також є проєкти спільні за цифрування і навчання. Навчання сьогодні, звичайно, і менеджерів, які можуть працювати в ситуаціях ризику, і навчання тих, хто зберігає фонди, реставраторів, консерваторів. Це дуже-дуже все важливі ініціативи. Безумовно, важливою є, отут я пропустила слайд, хотіла теж показати, оскільки ми тут в Нью-Йорку знаходимося, це підтримка не лише якась фінансова, технологічна, але і моральна.
І те, що Національний архів Сполучених Штатів Америки, Товариство американських архівістів, ті різні інституції, і українські, безумовно, організації, з перших днів війни висловили свою підтримку і прийшли, скажімо, не тільки з такими відкритим серцем. І, знаєте, коли ми дивилися ці слайди, які я показувала студентам, ще нашим, коли ми були дистанційно, коли ми ще не знали, яка ситуація буде в Києві, але ми намагалися вже продовжити, відновити навчання, це теж дуже важливо. Да? І коли ми бачили, що архіви різних країн світу нас підтримують, і ми бачимо архів на Капітолійському пагорбі в Вашингтоні, який підсвітлений в кольори українського прапору, це, я думаю, дуже-дуже важливо для нас всіх. Буквально коротко, щоб ми перейшли ще далі до питань, які можуть виникнути, це оцифрування архівних зібрань. Справді, от в звіті голови архівної служби пана Хромова прозвучало, що сьогодні наші темпи оцифрування, вони в 16 разів перевищують ті показники, які були в довоєнний період. І це дуже-дуже важливо. Тобто це сама робота українських архівістів, тобто цілеспрямована праця. Але з іншого боку, це те, що є міжнародні програми і от такі двосторонні, багатосторонні угоди, оскільки сьогодні залучати кошти державного бюджету на це неможливо, оскільки вони всі йдуть на більш такі нагальні потреби, хоча потреби документації теж, зрозуміло, дуже важливі. І ми бачимо, що є нове технологічне обладнання, є спеціалісти, які працюють, це українські архівісти. У нас є також дуже така ефективна компанія, яка працює, архівні інформаційні системи. Я зараз покажу слайд, де ви можете опрацювати, вийти на всі наші ресурси і працювати з українськими архівами. На сьогоднішній день за минулий рік було оцифровано 21 мільйонів аркушів документів, отже кадрів, 21 мільйон. Це величезна цифра, беручи до уваги умови нашого сьогодні життя і роботи, понад 500 тисяч одиниць. Нарешті, це те, що дуже важливо для доступу до інформації, це те, що саме під час вже повномасштабного вторгнення у травні 2022 року був започаткований, it was launched, такий проєкт, міжархівний пошуковий портал. Ви бачите посилання на цей портал, ми можемо навіть вийти, але зараз немає часу, я не буду зараз показувати, як працює система, це може в інших таких якихось зустрічах наших, більш конкретно про архівні системи. Міжархівний пошуковий портал. І тут якраз представлені на сьогодні фонди, близько на сьогоднішній день 7 мільйонів кадрів, одиниць, близько 7 мільйонів. Це вже величезна цифра, якщо уявити, що це все завантажено за останні ці два роки. І тут наші 5 центральних архівів найбільших, це і архіви вищих органів влади, і історичні архіви у Києві, у Львові, архів літератури і мистецтва з прекрасними документами, певними теж колекціями наших митців, і архів громадських об'єднань і Україніки. Це два архіви обласні на сьогодні, Полтавській і Львівській області. Полтавський архів з обласних, до речі, сьогодні найбільшу таку програму з цифровізації проводить. І серед колекцій теж хочу звернути вашу увагу, дуже цікава колекція, яка має відношення до українства і у світі, це цифровий архів Західноукраїнської Народної Республіки. Отут нижній слайд. І це справді, це ті архіви, які сьогодні фізично знаходяться в більшості, не тільки, також то інтегрований ресурс, знаходяться у Римі, які були збережені завдяки архіві ще уряду ЗОНР, інші, які долучилися до цього зібрання, завдяки митрополиту Андрею Шептицькому, а потім Йосипу Сліпому. І вони тривалий час перебували у Відні, потім вони були вивезені, там теж були такі історії з їх зберігання, з тим, що теж яким чином вони намагалися забезпечити
те, щоб вони не були вивезені до Радянського Союзу, але вони опинилися у Римі, і зрештою сьогодні вони там опрацьовані, і є цифровий цей ресурс, з яким це вже унікально просто. Ті документи, які ми не знали навіть, як вони виглядають, і дуже складно було уявити, що ми зможемо потрапити і в Римі опрацювати ці документи, сьогодні ми можемо онлайн, можемо з Нью-Йорка, можемо з Києва, можемо з інших точок, тим, кому це цікаво, опрацювати історію боротьби якраз Західноукраїнської республіки, ну і не лише, скажімо, тих діячів, їх біографії, їх особові фонди, їх персональні документи, їх опрацювати. Ну, не могла не сказати буквально кілька слів і запросити теж до ознайомлення з тим науковим доробком, практичним доробком, які публікуються на штипальтах нашого журналу архівного. Це архіви України, які виходять вже впродовж багатьох десятиліть. Сьогодні цей журнал представлений як в такому паперовому форматі, так і в електронному форматі. Доступний теж, знов-таки, з різних куточків світу на сайті. Тому я запрошую всіх до... не тільки до ознайомлення, але і для дописування, до розкриття вашої творчої наукової діяльності на сторінках цього журналу, який також намагається висвітлювати як найбільш докладно вже таку і наукову, і практичну діяльність не лише архівістів, але істориків, які вивчають ці колекції, ті зібрання, які тут представлені. Ну і пропоную також долучатися до наповнення цього журналу. Вже завершуючи, скажімо, основні такі здобутки або основні проблеми, в тому числі, на яких я сьогодні наголошувала в процесі нашої такої зустрічі, презентації, скажу, що буквально дуже важлива подія відбулася нещодавно, 22 лютого 24-го року, Державний департамент Сполучених Штатів, продовжуючи вже свою програму, яку він минулого року теж підтримував щодо підтримки саме культурної спадщини в Україні, так, але це була загальна культурна спадщина, різні інституції. Цього року саме виділив $645 на програму збереження і оцифрування саме українських архівів. І тут було наголошено саме в зверненні Державного департаменту, що я вважаю дуже актуально в контексті от цієї теми, яку ми сьогодні розглядаємо, це що повномасштабне вторгнення Росії в Україну ставить українську культурну ідентичність і спадщину під постійну загрозу. І цей проєкт, який підтримує департамент захисту і оцифрування колекції, покликаний допомогти забезпечити збереження української історії через архіви. Тобто цей зв'язок, безумовно, важливий. І збереження саме для майбутніх поколінь. Тому, підсумовуючи, я скажу, що українські архіви ведуть, вони дуже вразливі, вони загрожені сьогодні. Ми не знаємо, ми сьогодні можемо так констатувати, що в більшості таких великих архівів така стабільна ситуація, вони справді працюють. Тут теж треба віддати данину, що нам потрібно, ми вивчаємо, і тут я намагаюся, опрацьовуючи досвід американських колег роботи в надзвичайних ситуаціях і вивчаючи ситуацію, яка була, наприклад, під час Другої світової війни, в такому ретроспективному також аспекті, що нам треба переймати цей досвід. Дуже важливі ці тренування, наприклад, в рамках New Monument Men, які започаткували теж американські колеги, підготовки цих спеціалістів, військових експертів, які можуть зберегти спадщину під час ведення військових певних операцій. Але українці на різних фронтах, і в Збройних силах, і на дипломатичному, і на архівному фронті, якому перебувають, на культурному, вони акумулювали дуже-дуже важливий досвід праці, життя, виживання. І не тільки виживання, але, скажімо, продуктивного творення і життя, і цих культурних цінностей сьогодні.
І я вже підкреслювала, наскільки важливо сьогодні документувати ці події, не лише війни, які сьогодні різні громадські ініціативи теж проводять, але мені дуже відрадно, що буквально нещодавно відбулася така зустріч, яка була між громадськими ініціативами і архівістами. Тут постає питання, не тільки як сьогодні зібрати, як сьогодні різні ці ініціативи дуже важливу роботу проводять, але як на майбутнє це зберігти, так як найбутнє зберігти цю інформацію. І тут я вже звертаюсь не лише до, скажімо, тих, хто в Україні, а тих, хто знаходиться в різних країнах світу. Тому що вже от в цій частині скажу, що українські архіви – це так, це передусім архіви, які знаходяться на території України. Але я сподіваюся, навіть от як з моєї сьогоднішньої такої розповіді, ви зрозуміли моє ставлення, і думаю, сподіваюся, не лише моє, що важливість тих архівів і зібрань, які є безумовно частиною нашої національної спадщини, нашої національної ідентичності. Це величезна робота, яка проводиться в різних країнах світу, яка проводилася, яка проводиться сьогодні. Це ці зібрання, які акумульовані, зокрема, в Сполучених Штатах Америки. Це зібрання наукового товариства імені Шевченка. Це зібрання Української вільної академії наук. Це зібрання українських музеїв і Інституту Америки, і Українського музею в Нью-Йорку, і Українського музею в Чикаго. Ми можемо називати інші ще осередки. Це люди, які провели і проводять сьогодні дуже важливу працю. І я бачу тут вас також, і я настільки рада, що сьогодні ми маємо цей такий зв'язок, цей такий діалог, я сподіваюся. І тому такий мій певний посил, заклик. Давайте будемо спільними зусиллями зберігати цю спадщину не лише в Україні, але і в цих, але і в Сполучених Штатах, і в інших країнах світу. І, звичайно, як і від українських архівістів звертаюся з тим, що, мабуть, основний посил – це зберегти архіви. Ви бачите це інтерактивне посилання, з яким звертаються українські архівісти. Я сьогодні звертаюся також. Це певний фонд підтримки українських архівів «Help us to preserve Ukrainian archives». Ми будемо вдячні всім, хто підтримує українські архіви. І невід'ємна частина нашої історії, архіви є, вони є одним з найважливіших символів, атрибутів української державності, нашої пам'яті. Вони є символом нашого буття, кожного з нас. І вони є тією конвою, яка зберігає і продовжує цей генетичний зв'язок поколінь. Тому дякую вам дуже за те, що ви сьогодні так відгукнулися і прийшли саме в науковому товаристві Шевченка на цю зустріч. Дякую всім, хто сьогодні в ефірі, і сподіваюся, що ми зможемо ще далі розвивати нашу вільну незалежну Україну вже в мирний час. Слава Україні! Дуже дякую за цікаву змістовну доповідь. Це справді дуже важлива річ. Національної спадщини, національної пам'яті, бо без архівів не буде ні пам'яті, ні спадщини. Це дуже... ми все розуміємо. Отже, які є запитання, коментарі до, значить, доповідачки, або що вас цікавить в цій тематиці, так що ми можемо зараз якось так поговорити. Прошу. В перших тих прозірках було написано про різні архіви, що були в 20-х роках, і тільки один Петлюри, то бібліотека, ще є дійсний. Деякі архіви з Чехословаччини, з Австрії, чи вони вернулися в Україну? Так, дякую, пані Софія, за питання. Так, воно справді дуже важливе. Скажу, що саме, в мене не було тут часу, ми не фокусували саме на цьому питанні, що
На жаль, саме наприкінці Другої світової війни ці архіви зазнали найбільших переміщень. Найбільших переміщень вони зазнали, і ці архіви з Праги і з Польщі в більшості свої були вивезені до Радянського Союзу. В більшості свої вони все-таки опинилися в українських сховищах. Це коли я згадувала, що вони були засекречені і опрацьовані, це в більшості йшлося саме про ці зібрання. Бібліотека Петлюри також, на жаль, була вивезена, вона була опечатана, її зібрання, і вивезена нацистськими службами в січні 1941 року, потім вона опинилась в Берліні, і вона, на жаль, настільки зазнала теж переміщень, що потім вона була знайдена вже радянськими службами і вивезена. Тут також є питання, я не згадала сьогодні. Отже, більшість архівів опинилися в Україні і були засекречені після свого розсекречення на початку, на межі 1980-1990-х років, вони стали доступними. І сьогодні вони складають, їх частини, їх зібрань складають наші фонди наших архівів. І я завжди навіть своїм студентам кажу, що ми маємо завдячувати тому, що ми на сьогодні настільки добре, наші історики за 30 років незалежності України у цієї доби висвітлили питання української історії, дослідили 20-го століття, тому що от саме ці архіви були збережені в міжвоєнний період, а потім були відкриті для досліджень. А, на жаль, те, що опинилось в Москві, буквально ще одну фразу скажу, що дуже цінні такі трофейні архіви за безпосереднім наказом Берії, який очолював тоді наркомат внутрішніх справ, були вивезені до Москви в 46-му році. І на їх основі був створений один, найсекретніший архів тодішнього Радянського Союзу. Він називався «Особий архів», центральний державний, секретний, особливий архів, особи. І про його існування не знали до початку 90-х років. Потім відбувалися певні трансформації, навіть можна було попрацювати з певними фондами, хоча вони їх не дуже допускали, до українських особливо. Я якраз, він вже в військовому архіві, частина його зберігається сьогодні, цих фондів. Він, безумовно, сьогодні знов-таки весь закритий, але можна було опрацювати. От фонд бібліотеки Петлюри, на жаль, там опинилися. Окремі документи з праських архівів зупинилися. Але також є документи, які залишилися, якщо говорити про Прагу, в самій Празі. І тому частина там теж вона відкрита, вона описана, вона досліджена. І ми дякуємо дуже празьким колегам, чеським колегам. Це в Національному архіві в Празі і в Слов'янській бібліотеці, Національної бібліотеки, ще в деяких зібраннях. Вони зберігаються. І тут дуже важливо також нам, оскільки ми мали, скажімо, складові описи, доступ до всіх цих інформаційних ресурсів, і я сподіваюся, що може в перспективі, так як я наводила приклад архів Західноукраїнської Республіки, сьогодні інтегрований і оцифрований, можливо, в перспективі можна буде робити такі окремі колекції, окремі зібрання, інтегрувати оці українські архіви в цілому також в базу даних, і я думаю, що це буде дуже важливо. Дякую. Дякую. Ще які є запитання? Я хотіла знати, який сьогодні є процес, як ви збираєте ті архіви, чи, скажімо, є обласний архів, яке це має відношення до центрального, чи вони є зобов'язані вам це також висилати, чи є дуплікати, ціла та система, як воно відбувається сучасно поруч? Добре, дякую, пані Делю. Теж дуже важливе питання. Я його часто в таких зустрічах, іноді, коли я читаю лекції студентам в університетах різних, то я намагаюся з цього почати розказати. Тут я вже через брак часу, через таку більш публічну лекцію не висвітлювала. Скажу, що архівна система, тут можна багато говорити, якщо стисла. Якщо стисла, архівна система України сьогодні включає керівний такий орган, який спрямовує діяльність основної, і здійснює державну політику в архівній сфері, це Державна архівна служба України. Отже, є головний архівіст України сьогодні, це Анатолій Хромов, який очолює цю службу, але йому підпорядковані
система наших центральних архівів. Ми маємо, не маємо, як я вже згадувала, одного національного, є ціла низка центральних архівів з статусом таких національних, загальнодержавних архівів, які є, їх 7 зараз, які є в Києві переважно, але є один у Львові і один у Харкові. Крім того, ми маємо обласні архіви. І тут є якраз подвійне підпорядкування, оскільки в нас така комбінована система, і обласні архіви, вони підпорядковуються обласним держадміністраціям, фінансуються, скажімо, з обласних бюджетів, але в такому науковому плані, методичному, вони підпорядковуються. Також мають контакти і звітують. І це ціла мережа. Отже, в Україні багато архівних інституцій, сьогодні нараховується, наскільки я пам'ятаю, понад 800. Отже, воно змінюється, ця кількість, тому що є невеликі архіви, які теж дуже важливі, оскільки архіви виконують важливу функцію не тільки збереження спадщини, пам'яті Національного архівного фонду, але ж вони забезпечують, вони здійснюють соціально-правові запити, які теж дуже важливі під час війни. От те, що ми сьогодні, наприклад, втрачаємо в прифронтових зонах доступ до архівів різних підприємств, трудових архівів. Це дуже болюче питання. Те, що оці архіви залишилися, наприклад, на території от ще з 14-го року Донецької, Луганської областей, тих тимчасово окупованих, це виклик суспільству, оскільки люди, якщо вони переїхали, перемістилися, їм потрібні підтвердження певних цих соціальних їх прав, так, і цих документів. Тому і це, якщо коротко сказати, система працює, повсюду є, скажу, в цьому плані архіви, мабуть, вони так в нас розбудовані доволі в чіткій такій мережі, яку зараз планують також в чомусь реорганізувати, але скажу, що це дуже важливо, тому що ведеться облік, ведеться звітність, архівісти чітко знають алгоритм своєї праці. Тому це дуже важливо саме в державних інституціях. Але нам треба знати, що є не тільки державні, є наукові, є відділи бібліотек національних, є наукових інституцій, архіви. Тобто це великий, дуже такий пласт, але добре організований. Дай Боже нам зберегти таку. І дуже важливо, що зараз вони працюють з громадянським суспільством. Це не тільки зберігаючи, але і організовуючи, відкриваючи читальні зали. От уявіть собі, для мене, наприклад, це теж, коли я спілкуюся з американськими колегами, вони відразу кажуть, що от архіви працюють в умовах війни. Це дуже складно собі уявити, такою масштабною, коли йдуть обстріли. Працюють архіви в Харкові так само, там є наші, є обласний, є центральний науково-технічний архів в Харкові, дуже, який проводить 3D-цифрування, який робить великі, які також під обстрілами працюють. Працюють читальні зали, де це можливо. Архіви відкрили, читальні зали, там працюють дослідники. Тобто я вважаю, що при всіх тих викликах, і коли ми бачимо, що є безумовно дуже складні моменти, але це все-таки важлива дуже річ. Дякую. Прошу. Скажіть, будь ласка, як відбувається створення нових архівів, як документується російсько-українська війна? Я чула про ініціативу Український воєнний архів, Ukraine War Archive, і мені цікаво, чи він якось підпорядковується цим центральним архівам, чи це повністю якась нова ініціатива? Так. Дякую, теж дуже актуальне питання. Ну, я відразу зазначу, що це документування війни – це дуже-дуже важливий аспект сьогодні життєдіяльності всього суспільства. Ми живемо в інформаційному просторі, і тому сьогодні, оскільки всі мають доступ до цифрових ресурсів і здійснюють фотографії, і це йдеться не тільки про професійну роботу фотографів, які теж документують цю війну, як Євген Малолетка, який, пам'ятаємо, «20 днів в Маріуполі» фільм зараз, і він виступав нещодавно, теж наш відомий фотограф, який фіксував події в Маріуполі, починаючи на інших. Це творить такий візуальний архів, візуальні документи. Але сьогодні є дуже багато ініціатив громадських, українських, міжнародних ініціатив, які створюють цифрові архіви, або не тільки цифрові, аудіовізуальні, але і
архіви усної історії, наприклад, в формі інтерв'ю, в формі обстеження тих територій, коли вони звільняються з-під окупації, наприклад. Я знаю, це і такі етнографічні експедиції, які теж створюють архіви. Самі архівісти також працюють над цим, і вони збирають або ініціюють створення колекцій візуальних, аудіовізуальних, наприклад, аудіовізуальних, також окремих документів. Але зв'язок дає Ukrainian War Archive. Минулого року і зараз на цього року буде великий такий конгрес у Львові відбувався, який називався «Де зібралися», я там брала теж участь, представляла от якраз журнал «Архіви України», українську архівну спільноту. Він відбувався, і там приїхали учасники із України, із інших країн світу, які саме документують війну. Він називався дуже промовисто «Найбільш документована війна». Та, от, на жаль, вона це не страшніша, але вона і документована. Я знаю, що Ukrainian Harvard Institute of Ukrainian University, Harvard University, також він має цей проєкт, теж один з таких проєктів. І скажу, що вони роблять це самостійно, незалежно. Там є журналістські ініціативи, є правові питання, тому що дуже важливо теж підтвердити кримінальні злочини. Дуже багато юристів теж працює з цим. Є репортери, які журналісти створюють, є науковці. Але важливим те, це питання, як їх потім зберегти. І тому от буквально я кажу, що згадую, що нещодавно теж в 20-х числах от був такий відкритий знов таки круглий стіл за участю таких громадських ініціатив і наших архівістів, де був представлений голова архівної служби, директор. У нас є спеціальний аудіовізуальний електронний архів Тетяна Емельянова. Отже, Анатолій Хромов і Тетяна Емельянова, вони вели дискусію, вона є онлайн, і тут ми можемо від них ще з перших уст почути, яким чином зараз буде теж налагоджуватися більш докладний цей діалог. Але я думаю, що це дуже важливо, співпраця. Але творення цих архівів – це важливий процес, але це ще окрема тема, яку ми можемо окремо проговорити. Дякую, пані Марина. Багато того, як ви говорите, що цифровані тепер ті документи, спеціально ті дуже історичні, які важніші. Чи є спосіб, щоб ті цифровані документи були збережені поза Україною також? Чи робляться такі ставлення? Дякую, пані Марія, за запитання. Це теж дуже-дуже важливе і актуальне сьогодні питання, тому що справді, от якраз міжнародні ініціативи, вони дуже важливі для цього і спрямовані, тому що партнери нашої Державної архівної служби буквально з першого дня війни вони пропонували цю допомогу на серверах і на хмарних сховищах збереження окремих зібрань наших цифрових. Я не можу сказати про всю кількість, тому що це звичайно, і тут краще знають архівні інформаційні системи, які забезпечують, наприклад, роботу нашого цієї пошукової системи. Але я знаю, що навіть вже в березні 22-го року було укладено угоду між головою архівної служби нашої і відповідним керівництвом Національного архіву Великобританії, зокрема, це конкретний приклад, що британські архівісти виділили свої хмарні сховища для збереження цих наших цифрових копій. І це теж дуже, я думаю, що це не єдиний, але це один з найбільш таких промовистих прикладів. І навіть влітку був міжнародний конгрес архівів, і там голови і української, і британської архівної служби мали спільний виступ, спільну панель от щодо зберігання в таких хмарних сховищах і співпраці. Так що це дуже важливо, тому що зберегти не тільки треба, і треба репрезентувати, і треба зберегти, безумовно, в копіях, тому що це і інформаційна війна, і в нас іде постійні, ми знаємо, напади, теж кібербезпека – це теж дуже важливий цей аспект діяльності. І це все треба забезпечувати. І дуже важливий теж крок здійснила наша архівна служба, наскільки
я теж можу підкреслити, що щодо, наприклад, правового захисту людей, ті, от Херсонський архів, скільки він був буквально перед початком повномасштабного вторгнення, там працювали зацифрування, і дуже інтенсивно відбувалися всі процеси цифрування, то ну, значна частина документів залишилась в цифрових копіях. Тут, коли не можна, і це щастя якраз, да? Що хоча не можна зберегти оригінал, зараз доступ мати до оригіналів, але ми маємо цифрову інформацію. І важливо, що сьогодні архівна служба прийняла разом з Міністерством юстиції, з якої вона підпорядковується, те, що цифрові копії от певних документів про соціальний захист, та, трудовий стаж, так, ну, таких от основних документів, цифрові копії документів, вони мають також силу оригіналу, якщо вони, і це стосується особливо важливо тих людей і тих регіонів, до яких неможливо доступ мати до оригіналів, тоді ця цифрова копія виступає замінником. Тобто тут такий юридичний ще аспект, наскільки я розумію, дуже важливий для роботи. Дякую. Отже, питань нема. Ми подякуємо нашій доповідачці. І взагалі, значить, я звертаюся до всіх, щоб ви слідкували за нашими рекламами, які є і на нашому вебсайті Шевченко.org, і на нашому фейсбукові. Так що запрошуємо приходити і відвідувати наші всі акції і події. Планується багато, і цього року справді ми маємо 150-ліття заснування НТШ, і НТШ в Америці теж буде святкувати певними науковими конференціями і так далі. Так що слідкуйте за цими оголошеннями. Дякую, до нових зустрічей і запрошую на дякую дуже пану Василю за таку модерацію цього заходу і за запрошення. Дуже дякую. Дуже дякую всім, хто сьогодні взяли участь в цій презентації. Дякую.